Вітаю, ви на каналі ТВ. Це окрема думка. Наші гості сьогодні Валерій Карпунцов, народний депутат України, і Олександр Черненко, голова комітету виборців України. Я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Я навіть не знаю, з чого розпочати. З люстрації, якої не вийшло, чи зразу про закон про вибори. Що відбувається? Давайте так. Ну, відбувається підготовка до виборів, і, звичайно, система, за які будуть проведені вибори, це результат політичного компромісу. На жаль, у нас, бачите, з виборів до виборів законодавство міняється безпосередньо перед самим процесом, і іноді навіть під час процесу. Скажіть, рішення про законопроект про люстрацію, він міг вплинути суттєво на якість людей, які могли з'явитися в парламенті? Давайте звичайно, там є декілька проєктів і про люстрацію, так. І про десепаратизацію, той же проєкт, який в першому читанні прийнятий. Якби він був прийнятий в цілому, то це закриває можливість тим особам, які пов'язані з сепаратизмом, балотуватися на виборах до Верховної Ради. І це вплинуло, звичайно. Але, на жаль, поки що чинників, які б обмежували попадіння там п'ятої колони в парламент, не існує. Ну, але все ж таки головним чинником це є усвідомлення громадянами свого вибору. Я тільки хотів сказати, пане Черненко, для виборців, мені здається, у нас законодавчо ухвалена люстрація чи не ухвалено. Насправді виборець здійснить свою власне люстрацію для того, щоб віддати свій єдиний голос за того, за кого вважаєте за потрібне. Чи я помиляюся? Ну, безперечно, розумієте, нам може дуже багато політики не подобається. Я думаю, що багато з політиків, які сьогодні знову підуть на вибори, за ними там і прокуратура, і відповідні справи давно вже плачуть. З одного боку, з іншої Конституція гарантує рівні виборчі права, і обмеження цих прав допускається лише, коли є вирок суду, тобто доведена участь у правопорушеннях і злочинах. Відповідно, поза якісь судові обмеження брати участь у виборах, подобається нам чи ні, ну, це все-таки порушення конституційних прав. Тому останнє слово за виборцем, я абсолютно згоден. Треба теж розуміти, що сьогодні багато технологій маніпулювання свідомістю виборців. Та й, зрештою, Україна різна і настрої виборців теж різні. Я думаю, що в питанні, скажімо, займання посад в органах виконавчої влади, то безперечні критерії, в тому числі люстрація, вона повинна бути. В питанні виборних органів, безперечно, тут потрібно останнє слово, щоб було за тим, хто обирає. Але коли теперішній склад парламенту каже, що вони проти люстрації, ну і принаймні не ухвалюють будь-які законодавчі акти, які могли би свідчити про те, що вони за люстрацію, це означає, що або парламент просто не готовий, або парламент ще на щось, цей в цьому складі на щось сподівається. От які сподівання? Ну, справа в тому, що, на щастя, в нас відбулися зміни, відбулася революція гідності у свідомості і сприйнятті тої обстановки, яка в нас є в державі. І піднявся і патріотизм, і усвідомлення самобутності, і відповідальності, можливо. От. А парламент залишився в спадок той же самий, з тими ж людьми. Там фракції назви змінили, там якісь групи, течії, а люди ті самі, з тими самими переконаннями. А де гарантії, що в новому парламенту не були ті самі? Я тут доповню. Ми сьогодні ходимо по замкненому колу. Да. З одного боку, ми переобираємо цей парламент, тому що він не реформаторський, він не демократичний, він дискредитований. І саме цей нереформаторський парламент, від нього вимагаємо демократичний закон про вибори, демократичний закон про люстрацію. Ми його тому і переобираємо, що він не може таких законів прийняти. Але парадокс полягає в тому, що саме він має прийняти той закон, по якому ж будуть проходити вибори. Дострокові парламентські вибори. І як розірвати? Тобто тут знову вся надія на виборців. Тому що навіть ми критикуємо змішану мажоритарну систему і справедливість. Там корупція, там підкуп виборців. Але навіть якщо цей парламент не спроможеться, а зараз ми не бачимо політичної волі, прийняти нормальну виборчу систему, знову нічого лишається, як апелювати до виборців, які навіть в умовах от таких от систем, не зовсім хороших і здорових, при усвідомленому і відповідальному виборі, на тій самій мажоритарці можна обрати
доволі якісних депутатів. Ну як, пане Валерію, за вашими прогнозами, завтра проголосують все ж таки мажоритарний варіант проведення парламенту, мажоритарний законопроект? Я знаєте, я вам скажу, ситуація неоднозначна. Це при тому, що я і член робочої групи, які розглядали законопроекти з представників різних фракцій. От, опрацьовані до останнього два законопроекти, тобто змішана стара система з новаціями і пропорційна система. От, але політичної домовленості немає. От, і на цей час, от, на сьогодні, як ми розмовляємо, немає політичної домовленості. А на яку політичну домовленість? Консультації. На ту систему, яка дасть можливість провести вибори безпечно, провести вибори вчасно, от, і обрати повноважний парламент. Тому що є багато зауважень справедливих, є політично заангажованих. Звичайно, частина депутатів, які колишні від партії регіонів поутворювали групи, вони в основному за мажоритарну, не в основному, а принципово за збереження там хоча б половини мажоритарної системи, апелюючись тим, що виборець сприймає краще і за мажоритарну. І, якби воно... А є варіанти того, що саме вихідці з партії регіонів, колишні регіонали, власне, можуть ще розраховувати на щось хоча б, принаймні. Безперечно, є. Перші вихідці з партії регіонів, там теж дуже різні люди. Дуже різні люди, але ми знаємо, що головний електорат – це Луганська, Донецька. Які механізми проведення взагалі виборів цих округів? Ну, якщо ми говоримо про залишення мажоритарної складової, безперечно, проблемно буде провести не у всіх, а в половині, я думаю, округів Луганської, Донецької області. Сьогодні в половині округів вибори можна проводити спокійно. Ми з 34 округів у двох областях, на президентських виборах 12 вибори забезпечили, в третині. Сьогодні звільнені території збільшились, я думаю, що не менше, як в половині округів Донецької, Луганської області вибори проводити можна. І ми не знаємо, як ситуація буде розвиватися до моменту виборів. Можливо, таких територій стане більше. Ясно, це будуть проблемні вибори з можливими провокаціями, з погрозами, залякуваннями. Але головне – виборцям дати там можливість прийти на дільниці. Захочуть вони чи не захочуть – це вже їхнє питання. Держава має забезпечити їм таку можливість. І знову ж таки, якщо ми говоримо там про партію регіонів чи на округах, ну, по-перше, сама партія регіонів сьогодні, ніхто її не забороняє брати участь у виборах. І я вам скажу, якщо буде знижено до 3%, ну, я думаю, що є ресурс цієї партії навіть набрати необхідну кількість голосів при чисто пропорційній системі. Ви говорите лише про зниження до 3%, чи можливі варіанти? Ну, обговорювалися два варіанти. 5 партій, 7 блоків або 3 для всіх. Так. Як варіант компромісу. Угу. Я думаю, що буде 3 для всіх. От, але в даному випадку, от ви кажете, що Донецьк-Луганськ, базовий електорат, дійсно був базовий, це безкоштовний був електорат для партії регіонів. Але дуже багато прикладів. Чернігівська область, Полтавська область, ну, начебто, да, Київська область. От. Попроходили ж представники партії регіонів. Так, да, там засівали дуже так рясно, грошима, все, але попроходили. Адмінресурсом. Але попроходили. Так що, а коштів багато, він накрадено, скільки там цифри різні. От, говорять. І бачите, якби не потрібно, знаєте, от, що таке, всі дискутують, що таке відкриті списки. Відкриті списки – це ті, які будуть зрозумілі громадянину. Да? Тоді громадянин буде сприймати пропорційну систему. Тому що він зараз отак, от мажоритарка зрозуміла, от сидить депутат, я його розумію. Та, але то там да. Бог його знає. От, і от, парадоксально, з одного боку, для держави краще пропорційно з відкритими списками, от, але громадяни більш сприймають мажоритарку. Ну, це... почекайте, громадяни – це якраз такий прошарок, який навчається дуже швидко, який за те, щоб цю європейську норму, до речі, відкриті списки, про які ми говорили, таки запровадили. Ну, є велика, на жаль, в суспільстві стереотип, що народний депутат України – це той, хто вирішує питання каналізації, доріг і там ну, інше. Ну, ні, вже немає. Ну, на жаль, вже немає. Воно зменшується, але воно лишається. Народний депутат, навіть коли кажуть депутати, от я представляю, я приїхав від виборців, і мої виборці кажуть на окрузі, то ні, вже всі усвідомлюють, що виборці делегували повноваження, щоб інститути державницькі запрацювали, а не щоб дорога була в окремо взятому селі. Звичайно, цей стереотип міняється, але не так швидко, як би нам хотілося. На жаль, ні. І, на жаль, от таке усвідомлення у виборах,
записів, що от є наш депутат, да, він зробив дороги, він дав там швидку допомогу, садочки, все. А де він взяв ці гроші, нас не цікавить. От там, на всій Україні. От. А в нашому округу, хай буде добре, ми його підтримуємо. І це правда. Ну, власне, зараз і триває у нас ця дискусія, щоб ми і також зробили свій внесок і змінили цю свідомість. Звичайно. Тому що якщо виборці будуть наполягати на тому, щоб працювали державницькі інститути, щоб ця система управління, власне, була іною, тому що ми можемо скільки доріг ми можемо... Дуже вдала от стаття блаженнішого Любомира Гузара була опублікована, він каже, що треба розуміти, кого ми вибираємо. І депутат... Народний депутат України, який працює в парламенті, він його обирає для того, щоб він закони писав, а не для того, щоб, як ви кажете, це ремонтував дороги, там займався безпосереднім забезпеченням округа бюджетними коштами. Це не функція депутата, є виконавча влада, яка мусить це все забезпечувати. От. І дійсно, от, як буде більше усвідомлення виборця, для чого виборцю депутат, от тим більше буде свідоміший вибір. Ну, я не можу не запитати, власне, ми час від часу цю тему піднімаємо, які шанси в кого, власне, є попасти в новий парламент, і, власне, ситуація на Сході, як вона буде суттєво впливати, і, власне, інтереси мешканців Криму, які хотіли б взяти участь у виборах, наскільки вони, як ці інтереси будуть представлені під час виборчої кампанії? Зрозуміло, це питання тяжке, але воно більше вирішується при пропорційній системі. Можна забезпечити ті чинники, які дадуть можливість цей голос врахувати. Там. Ми ж не можемо враховувати ці голоси, як людей, які голосують, проживаючи за кордоном. Ми не визнаємо, що це чужа територія. Та частина, яка залишилася вірною Україні, велика, так. Вона і прибралася на велику Україну, до речі. Ну, там багато залишилося, звичайно, нема... є можливості надати, реалізувати право обирати там, і в тих же ж прикордонних областях, чи в інших навіть. Ніхто ж, у нас реєстр виборців, він є мобільним, він дає можливість. От, це поняття, право обирати, реалізовувати будь-де. Це не є зараз проблема. От, звичайно, як будуть чинитись перешкоди в реалізації цього права, це ну, я так розумію, що про сам термін люстрація можна забувати, та? І навіть новий склад парламенту не зможе. Найскоршою люстрацією це буде вибори. Про нього не можна забувати, потрібно безперечно сьогодні все робити про те, щоб люди, які були так чи інакше причетні до злочинів, неважливо економічних, чи проти прав і свобод громадян, були притягнуті до відповідальності. І тут потрібна велика відповідальність на правоохоронних органах, а громадська люстрація – це вибори, безперечно. Це, з одного боку, коли ми говоримо про виборні органи влади, коли ми говоримо про виконавчу владу, це досить високі критерії, атестація, переатестація, особливо в силових органах, правоохоронних органів. Щоб оновити, безперечно, взяти туди людей чесних і не скомпрометованих, тому відповідні закони приймати треба. Що хотілося б зауважити, можна сподіватися на люстрацію там, і сподіватися на якісь зміни, якщо ми будемо бачити реформи. От пройшов якийсь пробіжок часу, Олександр, правда, хотілося б бачити реформи, їх не видно. А чого реформи не йдуть? Чи в якому випадку вони не йдуть? Тоді, коли влаштовує стара система. А коли влаштовує стара система, коли приходять люди, які носили гроші хабарі, до нових людей і кажуть, що навіщо вам ламати? Ну так от ви, як пояснити феномен ваших колег в парламенті? Чому всі закони, які торкалися реалізації проекту люстрації, не було реалізовано за цей час? Я думаю, завтра буде проголосовано цей законопроект, який вимагає громадськість і напрацьовує. Буде він. Але питання не в парламенті. Питання у виконавчій владі тих людей, які займають посади, пов'язані з бюджетними коштами, з забезпеченням там, життєдіяльності України. От там проблеми, там треба... Ну так цю проблему також за допомогою законопроекту про люстрацію можна уникнути. Треба нова законодавча база по судовій системі, нова законодавча база по правоохоронній системі, нова по податкам, по бюджету, по люстрації по тій самій, по антикорупційному бюро, що їх немає. Але анонсували, що вони будуть подані новою командою. Да? От... Бачите, на жаль, нема. Треба ставити питання. От. Не може цей парламент цього робити. Взяв на себе уряд, виконавчу владу, сказав, що ми дамо.
ми будемо тиснути через громадськість і ми дамо. Цей парламент, він не може зараз генерувати реформу. Він старий, він спадок дістався. Нічого не змінилося. Змінилось тільки назви фракцій. От, і зараз апелювати до цього парламенту, кажуть, так де реформи, ну, це що грохом об стіну. От, буде новий парламент, справедливо буде від нього вимагати законодавчої бази, яка б реформувала у нас ті чи інші... Я зрозуміла. Зараз чимало депутатів можна побачити безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Це означає, що насправді от кампанія вже почалася. Так? Наскільки цей фактор участі або сприяння швидкому регулюванню конфлікту на Сході може впливати дійсно на результати виборів, як ви думаєте? Ну, безперечно, він буде впливати, але я би тут не перебільшив впливу, що хтось там поїхав, сфотографувався в бронежилеті і касці, і це додасть йому якісь голоси. Може бути зворотний. Навіть зворотний, да, тому що багато хто їздив туди, коли ще про вибори не було зрозуміло. Хтось поїхав зараз. Питання, що якщо ми говоримо, то виборці будуть питати і в партії, і в кандидатів, що ви зробили для того, щоб настав мир, що ви запропонували або зробили. Тобто те, що допомагали, це все добре. Сьогодні громадяни, повірте, допомагають набагато більше, ніж політики. І всі це теж прекрасно розуміють. А політики мають приймати рішення, що, щоб цей конфлікт якомога швидше закінчився. Тому, звичайно, в кампанії буде ця тема спекулюватися або обговорюватись. Тобто, взагалі, там порядок денної кампанії – це, перш за все, закінчення війни і мир. Друге – це люстрація, третє – це корупція. От такі речі, довкола яких будуть вестися дискусії, всі будуть говорити правильні речі, але, безперечно, оцінювати потрібно дії. Ну, яких дій варто ще очікувати від теперішнього парламенту? Чи вже можна забути про те, що це парламент в цьому складі може хоча б якусь ефективність продемонструвати? Ні. Якщо даються законопроекти, які в інтересах громадян, навколо яких є увага суспільства, парламент голосує під тиском громадськості, під тиском там президента, от голосує. Але це можуть бути там точкові. Да? От, наприклад, полегшили там процедури закупівель для армії, там зробили, спростили процедуру там завезення ліків, там ті дії чи інші пов'язані з статусом, з мобілізацією, зрозуміло. Але системних змін цей парламент приймати не буде. І, звичайно, чого очікувати? Очікувати нового закону про вибори чи модернізованого. І далі дійсно вже буде виборчий процес і ефективно парламент працювати цей не буде. Вплинути парламент міг своїм рішенням на цей конвой миротворчий, так званий, який рухається з боку Росії? Ну, звичайно, парламент може приймати і заяви, і якісь комунікаційного характеру, в тому числі там виконавчій владі. От. Але я думаю, це більше питання уряду і президента стосовно забезпечення безпеки надходження цього конвою. Щоб це, ну, сам термін конвой, ну, гуманітарна допомога під конвоєм не ходить. О, в даному випадку, якщо є питання там транспортування, та сторона, яка акцептує цю гуманітарну допомогу, вона і забезпечує безпечність проходження. О, дуже багато запитань, і хотілося на них отримувати відповідь. Навіщо? Чого така кількість машин? Чого такий груз цей? Чого його не відкривають? Яким чином він буде надходити? Як він буде розподілятися. Тобто елементарні прості питання, на які треба отримати відповідь перед тим, як запустити його в нашу державу. Щоб дійсно, щоб це не був троянський конвой якийсь. Ну, а власне, парламент міг впливати на те, щоб... Ну, дивіться, це питання конвою, воно стосується безпекової, оборонної і зовнішньої політики. І сьогодні в нас за це більш відповідальний це президент, тому що це сфера його компетенції. Власне, узгодження з іншими країнами, питання такої допомоги взагалі. Питання, ну, я не думаю, щоб так швидко там парламент міг на це прореагувати. Чому? От ми навіть не віримо, що парламент може швидко відреагувати. Ну, це не сфера компетенції парламенту, дійсно. Це Рада нацбезпеки і оборони, це уряд і президент. Тобто це формат їхніх повноважень, наданих Конституцією. Парламент може звернути увагу там уряду і звернути увагу президенту на те. Ви вважали це недоцільно і не потрібно? Я думаю, що завтра будуть і з цього питання. Ну, завтра конвой вже йде, а ви завтра будете. Ну, а з цим конвоєм не зрозуміло, коли він пішов і чи він йде взагалі. От ви кажете, на сьогодні зрозуміло, що він вже завтра буде, а не вчора не було зрозуміло.
Ну, добре. Отже, які сподівання? Які політичні, власне, партії, як за відчуттям настроєм виборців ви бачите, мають шанс? Чи це новий парламент буде, позбудеться будь-якої комуністичної ідеології? Що відбуватиметься? Давайте дуже коротко, якщо можна. Ну, є соціологія, але яка дає там розуміння, які точно проходять. Але ми сьогодні не розуміємо формат участі багатьох. Це буде широкий блок про президентський, чи будуть одні партії, якщо блоків не буде. Як там, чи це буде 3%, чи 5%, чи чиста пропорційка, чи змішана все це. Ну, парламент персонально, я думаю, на третину, а то й на половину оновиться. Але ми ж не говоримо про оновлення персоналі, ми завжди говоримо про нову якість. І дай Бог, щоб там ті нові, які зайшли, не були гірші, ніж попередні, такі ризики теж залишаються. Головне створити нову якість парламенту, а це залежить і від виборчої системи, і від виборців. І якщо виборці проголосують, а потім будуть нарікати, що парламент поганий, ну це ваш вибір. Головне дійсно, щоб він не був спотворений, фальсифікований. Ну я думаю, що ми вже це в минулому лишили. Політичні тренди, як ви думаєте, будуть найближчим часом? Я можу сказати, що партія і фракція «Удар» робила все, щоб не зрадити виборця, щоб отримати мандат довіри і на цих виборах, яких буде. От, звичайно, я погоджуюсь, що буде оновлення. Чи буде воно якісним? Вірю, що буде воно якісним, тому що вже вимоги в суспільства, вони гірше бути не може. Вони вже є зрозуміли. Стосовно шансів у комуністів, як ви оцінюєте? Звичайно, комуністична партія, навряд чи вони пройдуть парламент. Ну, але під іншими брендами, під іншими лівими гаслами це можливо. На що варто було б виборцям звернути увагу? Ну, безперечно, варто слухати не лише те, що обіцяють, а дивитися, що ця людина, де вона була, що вона зробила за останні роки, або навіть за останній рік. І закони 16 січня, і там підтримка Януковича тоді, коли вже зразу, коли людей вбивали на Майдані. Всі ці голосування, вони відкриті, вони... Їх можна, тобто, принаймні дивитися, що людина робила під час свого попереднього чи перебування в владі, чи де-інде, а вже потім, що вона обіцяє, не що вона обіцяє, а як вона буде реалізовувати те, що вона обіцяє. Я дякую за те, що ви знайшли час. Я нагадаю, що сьогодні Олександр Черненко, голова комітету виборців України, і Валерій Карпунцов, народний депутат України, висловили свої окремі думки. І дякую за довіру до каналу ТВ. На все добре.